Тетяна Деменнікова живе у Миколаєві вже 30 років. Переїхала сюди після закінчення Могилевського університету. Білоруський язик, ну, він самий рідний для мене, тому що на ньому вперше навчилась говорити, перші слова навчилась читати. Це язик моєї мами, язик моїх дідів, прадідів. Білоруська община є однією із найчисельніших в Миколаєві. В кінці 2015 року земляки згуртувались і створили Миколаївське обласне національно-культурне товариство білорусів «Голос Радзіми». Все почалося з того, що ми в 2013 році були в Києві на всеукраїнському з'їзді білорусів. І там були такі серйозні організації білорусів з усієї України. А ми були вдвоєм з Інною Максименко. Видели, что у нас организации нет, культуру мы белорусскую не показываем в Миколаеве, Миколаевской области. Зараз товариство активно популяризує свою мову в нашому місті та організовує культурні заходи. Тетяна Бузько переїхала сюди в 92-му. Вийшла замуж за українця, родила, і вже Україна – вторая моя родина. Вивчає українську, адже вона дуже схожа на білоруську. Український язик, по-моєму, на 70% він однаков з білоруським язиком, тому тут нічого складного немає. Єдине, що у нас трохи ударення по-другому, а так – легко можна общатися. Щотижня товариство білорусів «Голос Радзіми» збирається разом, щоб поспілкуватися, обговорити проблеми, подумки повернутися на рідну землю. Неважливо, де ти живеш, важливо, чи пам'ятаєш ти свою батьківщину.